Вітаю вас, друзі! Після того, як українські спецслужби ліквідували російського генерала Сарварова у Москві, сталося це учора, я маю вам нагадати, у росіян почалося горе. Киевский режим устроил подлый теракт в Москве. Очередной террористический акт, который Украина провела в Москве. Я не хотел бы это комментировать, это, естественно, это страшное убийство. Ви тільки подумайте, генерал, причетний до вбивств українців, який планував майбутні вбивства українців, ліквідований, і це дуже несправедливо, як ці українці посміли. Прямо сейчас подготавливал операции на Украине. Его гибель – это вероломный удар противника по командному составу российских вооруженных сил. Віроломний удар. Який жах. Это вероломный удар. Поки українці ліквідовують російських воєнних злочинців, інші тимчасово живі російські воєнні злочинці займаються терором проти цивільних. Терористи здійснили чергову масовану комбіновану атаку проти нашої країни із застосуванням ракет та безпілотників, били передусім по об'єктах електроенергетичної інфраструктури, як завжди, і вбили кількох людей, в тому числі і дитину на Житомирщині. Але ви не переплутайте, саме ліквідація російського генерала – це було жахливе вбивство і терористичний акт, звісно. Україна відповідає на російські атаки. Цієї ночі українські дрони здійснили масований удар по підприємству під назвою «Ставролен» у Ставропольському краю так званої Росії. Вот такое вот огнище. Підприємство атаковане вже вдруге за останній час. Завод має повний цикл переробки вуглеводневої сировини та випускає полімери для виробництва композитних матеріалів, корпусних деталей, ущільнень та ізоляції для різного роду техніки армії Російської Федерації. Серед іншого, він виробляє також і складові частини до безпілотників. До речі, щодо протидії російським безпілотникам, останнім часом Сили оборони України дронами-перехоплювачами, на які ви даєте свої кошти, все частіше збивають реактивні шахеди. І тут не варто зупинятися, нам треба масштабувати дронову протиповітряну оборону, і я закликаю вас негайно задонатити на шахедоріз або просто на русоріз, аби російські окупанти дохли, щоб ми могли допомогти нашим військовим на фронті. Ось це самі вагомі та важливі пункти у переговорному процесі. Тому підтримуйте всі збори Опторіз, Шахедоріз, Русоріз. І ще підпишіться на мій канал, якщо досі з незрозумілих причин чомусь цього не зробили. Днями трапилося дещо досить цікаве. Один із адептів війни проти України, Максим Клімов, він колись був соратником Гіркіна, потім він був соратником соратників Гіркіна, а потім він з усіма посварився. Так ось Максим Клімов вирішив порахувати, скільки російська армія могла понести втрат на основі тих даних, які озвучив Владимир Путін. І щось, здається, у нього пішло не за планом. Итак, на линии озвучено, что у нас порядка 700 тысяч находится в зоне СВО. Также смотрим официальные данные. Начало СВО. Численность заявлялась 400 тысяч. Дальше мобилизация 300 тысяч. 23-й год плюс 560 тысяч. 24-й год плюс 400 тысяч. 25-й год официальные данные порядка 400 тысяч. Там 411, по-моему, подписано контрактов. Итого мы имеем 2,2 миллиона. Вопрос с учетом разницы между 700 тысячами. Вопрос возникает по 1,5 миллиона. Знаєте, друзі, ми із вами досить часто говоримо про проблеми українського війська, і це правильно, тому що від ефективності управління Збройних сил України залежить наше із вами виживання як нації і як держави. Але насправді і у нашого противника проблем вистачає. Дуже багато системних і критичних проблем. І з одного боку, російська армія досить добре розвивається у плані застосування БПЛА як на тактичну, так і на оперативну глибину, але і з іншого боку, сухопутні війська так званої Російської Федерації серйозно деградують. Яскравим прикладом цієї деградації є відео, яке учора з'явилося публічно в інтернеті. Його опублікували воїни 92-ї окремої штурмової бригади, і на цьому відео росіяни поїхали на штурм на конях. Справді, це російська кавалерія у 2025 році. Но все должны знать, что мы-то
по большому счету, всерьез пока еще ничего и не начинали. Як ви могли здогадатися, штурм не вдався. Прилетіли українські безпілотники. І, чесно кажучи, мені дуже шкода тварину, і зараз я кажу зовсім не про росіянина. Але що поробиш? Це війна. Взагалі російські окупанти почали використовувати гужовий транспорт, тобто віслюків і коней, десь протягом останнього року навіть трошки більше. Але раніше ми спостерігали, що вони катають, тягають оцих віслюків та коней десь далеко від лінії фронту, ну або принаймні використовують для логістики, але використання їх для штурмів – це щось новеньке. Здорово, мужики. Перед вами элитный транспорт 810-ї бригади. Є одразу декілька причин, чому росіяни почали активніше використовувати коней та віслюків. Тому що їм бракує транспорту для перевезення боєприпасів та провізії, тому що їм бракує броньованого транспорту для здійснення штурмових дій, ну і ще тому, що росіяни вірять, що це їх може врятувати від FPV-дрона. Серйозно, у них є таке повір'я, вони впевнені, що якщо завмерти або якщо використовувати тварину, то дрон не прилетить. Але, звісно, реальність, як завжди у таких випадках, дуже серйозно відрізняється. Від реальності відривається усе більше останнім часом і Владимир Путін, і ви це бачили прекрасно останніми тижнями, коли він вигадував бої у Комсомольську, якого не існує, і коли він кожен тиждень брав Куп'янськ. Навіть от той самий Клімов визнає, що у Куп'янську у росіян є серйозні проблеми. Потому что в этом случае вообще тему Купянска нужно было выводить за скобки. То, что ввиду того, что там очень непростая, очень тяжелая обстановка складывается. На брехню у доповідях страждає не тільки українська армія. У російській армії брехня стала синонімом доповідей. Хоча даруйте, Владимир Путін просто не знає, що його дурять. Верховного главнокомандующего обманывают, да? Ну або він чудово знає, що його дурять, але в принципі його усе цілком влаштовує. Так працює російська система. Нас в очередной раз обманули. Нас же надули. Как у нас в народе говорят, кинули. Але загалом, попри те, що росіяни наступають і захоплюють території України, у них є системна криза всередині війська, і це було би тупо заперечувати. Російська армія дуже серйозно у своїй сухопутній компоненті, як я вже й сказав, деградувала. І виснаження російської військової машини очевидне, далеко не тільки українцям. Но поверьте, и наши войска сильно изношены, утомлены, измотаны. Вот. Каждый, кто там был, это прекрасно знает. Час від часу російська пропаганда розповідає, що росіяни можуть воювати проти України вічно. Але це, звісно, не так. З огляду на проблеми як у російській армії, так і особливо у російській економіці, у росіян немає багато часу на те, щоб продовжувати війну проти України і самим не впасти. А мы стоим на пороге очень грозных событий. Рискуем оказаться в ситуации, когда через некоторое время Владимиру Владимировичу придется сказать «братья и сестры». В очень, скажем так, непростых обстоятельствах. Резиновая попа. Та разом із тим не варто обмазуватися копіумом. Російська армія усе одно продовжує воювати проти України. Російська армія, навіть маючи великі серйозні системні проблеми, і далі завдає шкоди нашій державі та нашому народові. Останнім часом, до речі, росіяни активізували свої штурмові дії із застосуванням важкої бронетехніки, тому тим паче зараз дуже важливо допомагати українському війську, щоб наші воїни мали найкращі дрони, аби зупиняти оці штурми, аби російські чорти горіли, аби назад до себе на так звану Росію вони могли повертатися хіба що у сірникових коробочках. Важливо розуміти, що ми не зможемо перемогти росіян виключно і тільки на полі бою, тому що ресурси не співставні. Але Україна усе одно може добитися успіху. Якою у такому випадку має бути наша оборонна стратегія? Ми маємо реформувати наше військо, аби мінімізувати наші втрати і проводити операції стратегічного рівня проти російської нафтогазової інфраструктури, займаючись, наприклад, тим самим танкерорізом. У нас сейчас начали резать теневой флот. Опять же,
Флот в домике. І от комбінуючи реформу української армії, спрямовану на те, щоб покращити управління військами і мінімізувати наші втрати, та проводячи спеціальні операції стратегічного рівня, Україна може дійсно завалити спершу економіку, а потім і усю так звану Російську Федерацію. Цей сценарій може комусь виглядати фантастичним, але погодьтеся, 4 роки тому для нас було би фантастикою те, що Україна досі тримає оборону проти найбоєздатнішої армії світу. І саме для того, щоб українська армія могла і далі стримувати ворога, вона повинна змінитися, а кожен українець має бути у війську або для війська. І, до речі, завдяки вам за минулу добу наші воїни отримали ще чергові 204 нових FPV. Бажаю міцного козацького! Хочемо висловити подяку фонду Сергія Стерненка за надані дрони-перехоплювачі. Вітаю, товариство! Екіпажі батареї перехоплювачів полку 1020 знову отримали поповнення від Сергія Стерненка. Цього разу ми отримали 74 борти перехоплювачі «Стінг». Вдячні Сергію Стерненку, його спільноті та кожному, хто долучився до зборів. З вашою допомогою та нашими зусиллями прискорюємо нашу перемогу. Слава Україні, товариство! Бажаємо здоров'я! На зв'язку 68-ма окрема єгерська бригада, батальйон безпілотних систем «Шершні Довбуша». Хотіли, як завжди, подякувати за постійну підтримку спільноті Сергія Стерненка. Сьогодні за придбання 30 оптоволоконних FPV-дронів, які вже знищують противника в місті Покровську. Ось це самі вагомі та важливі пункти у переговорному процесі. Тому підтримуйте всі збори Опторіс, Шахедоріс, Русоріс. Дякуємо за допомогу. Бажаю здоров'я. Бійці 71-ї ЄБРДШВ дякують спільноті Стерненка за надану пробну партію дронів на оптоволокні та станцію керування. Скоро очікуйте відео нашої ефективної роботи. Слава Україні! Героям слава! Проти нас воює, безумовно, дуже сильний противник, неспівставно сильний, але не забувайте, що і у нього є слабкі місця. Ми можемо це використовувати, але для початку ми самі повинні серйозно змінитися.